новин в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Пожежу у Черету у Меджибожі за 300 метрів від історичного замку зупинив водяний канал, який з'єднує річки Бужок і Південний Буг. Про це розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, на території державного заповідника саме проходять реставраційні роботи. Частина даху історичної будівлі покрита легкозаймистими матеріалами. Нагадаю, за словами меджибіжського селищного голови Михайла Демкова, очерет поблизу фортеці невідомі підпалювали минулими вихідними двічі. Наразі матеріал готується до ефіру. Більше розповість мій колега Михайло Жила у наступних випусках новин. Покарання у вигляді позбавлення волі може загрожувати особі за спалювання листя та сухої трави на землях сільськогосподарського призначення. Про це говорить начальник відділу Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, стаття 245 Кримінального кодексу України за правопорушення у сфері довкілля передбачає штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. За словами Наталії Сологуб, дим від спалювання трави небезпечний для здоров'я людини та тварин. До складу диму від спалювання сухої рослинності та її залишки входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Крім того, з димом у повітря вивільнюються діоксини – одні з найбільш отруйних речовин для людей та тварин. Пожежами в екосистемах завдається величезна шкода ґрунтам, рослинному та тваринному світу. За інформацією, яку нам надав начальник відділу обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк, за 3 місяці 2019 року на Хмельниччині зафіксували 33 пожежі сухої трави та очерету. Це у 5 разів більше, ніж торік в аналогічний період. У Хмельницькому цього року зафіксували 10 пожеж сухої трави, торік – 3, додає Віталій Гречанюк. Півтори години тривав марш єдності заради порятунку кандидата в президенти Анатолія Гриценка, який відбувся вчора ввечері на площі біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Сам кандидат на анонсований виступ до Хмельницького не приїхав. За словами відповідального за роботу передвиборчого штабу кандидата у Хмельницькій області Василя Габая, на зустріч прийшло близько 2 тисяч осіб. Деталі далі у сюжеті. Після 17:20 до площі поблизу кінотеатру починають підходити люди. Сьогодні в нас зустріч з кандидатом в депутати України Анатолієм Степановичем Гриценко. Звідки дізналися? Ну, ми володіємо, в нас інтернет, в нас комп'ютери, в нас зараз вік технологій цифрові. Ми все кругом, телебачення, радіо працює, все ми знаємо. Через те, що є певна позиція кандидата Гриценко, яка подобається, ми підтримуємо всією сім'єю. А звідки ви дізналися про зустріч? Ми дізналися, нас повідомили з штабу. А ви безпосередньо? Ні, ми є прихильниками, тому нас повідомили. Тобто вам якось надходило повідомлення чи як? Ні, просто зателефонували, що якщо цікаво, можете завітати для підтримки. Чого ви сьогодні сюди прийшли? За це платять. Вам платять, так? А скільки, якщо не секрет? 100 гривень. Це ваша робота, можна? Да. Добре. Під заробіток. Добре. А часто ви такими під заробітком? Ні. Не часто. Ні. А чому саме за цю партію вирішили прийти? Мені без різниці. Тому що потрібні гроші. Добрий вечір. Вам платять за все, так? Так. А хто вам повідомив, що за це платять? Підходимо. Мій знайомий. Учасники команди кандидата у президенти розпочали свою промову із запізненням 10 хвилин. О 18:10 зі сцени повідомили, що Анатолій Гриценко та Андрій Садовий з'являться пізніше. Нехай він нам пояснить, чому за 5 років його правління з країни на заробітки виїхало. О 19:28 ввімкнули відеозвернення Анатолія Гриценка, яке він підготував для хмельничан. Кандидат з екрану запросив присутніх на площі дивитись прямий ефір о 23:00 на одному із центральних телеканалів країни. Саме з цієї причини він не зміг відвідати місто, пояснив присутній на марші учасник команди Гриценка Віктор Чумаков. Ми з вами будемо жити спокійно, впевнено, і влада працюватиме для людини.
О 19:32 із завершальною промовою виступив Андрій Садовий, який приїхав підтримати кандидата Анатолія Гриценка. Каже, на користь нього зняв свою кандидатуру на пост президента. Я, слухайте, працюю як міський голова Львова. Я оце сьогодні все кинув, приїхав сюди, щоб бути разом з людьми, тому що мені це є важливо. Почати нормально вибудовувати системну роботу в країні. Місто Хмельницький, щоб кожне місто в нашій державі мало нормальні можливості для розвитку, щоб була робота, були робочі місця, щоб було гідне життя в нашій країні. А за які кошти будете це реалізовувати? Ви знаєте, ми тільки на митниці в рік втрачаємо порядка 100 мільярдів гривень. Це ті гривні, які корупціонери заробляють собі на кишені. Все залежить від того, чи буде у нього більшість в парламенті, тому що вона ж парламентсько-президентська країна, тобто президент без парламенту, без підтримки парламенту мало що насправді може зробити. А якщо, наприклад, він не отримає більшості в парламенті? Ну, то буде дуже важко, це хіба що там зовнішню політику може працювати, а дуже важко реалізувати програму. Андрій Садовий зробив фото із виборцями близько 19:40. За декілька хвилин після завершення Хмельницького маршу єдності «Заряди порядку» люди залишили площу поблизу кінотеатру. Гриценко Анатолій Степанович народився 25 жовтня 1957 року в селі Богачівська з Венегородського району Черкаської області. У 1974 році закінчив Київське Суворовське військове училище. У 1993-му Інститут іноземних мов Міністерства оборони США. В 1994-му закінчив оперативно-стратегічний факультет Університету військово-повітряних сил США. У 1994-1997 роках був начальником управління проблем військової безпеки і військового будівництва Науково-дослідного центру Генерального штабу Збройних сил України. З лютого 2000 року позаштатний консультант Комітету питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України. А з листопада член Громадянської ради експертів з внутрішньополітичних питань при президенті України. З 4 лютого 2005 року до 18 грудня 2007 року був міністром оборони України. У 2010 та 2014 роках балотувався на посаду президента України. Посів 9 та 4 місце відповідно. Лідер політичної партії «Громадянська позиція». 5 січня 2019 року Центр виборчком зареєстрував Гриценка кандидатом в президенти. Забезпечували громадський порядок, каже прес-секретар управління Нацполіції області Інна Глега, представники правоохоронних органів. Їх кількість прес-секретарка не розголошує. Каже, правоохоронців було достатньо для охорони громадського порядку. Не називає кількість присутніх під час зустрічі з кандидатом. Інна Глега додає, їх поліція не рахувала. У Хмельницькому капітально відремонтують вбиральні у парку Шевченка. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. За її словами, також встановлять нову вбиральню біля дендропарку Поділля. В році ми теж починаємо капітальний ремонт туалету в парку Шевченка. Проектно-кошторисна документація виготовляється, і я так думаю, що в квітні вона вже буде проходити експертизу. Ось потім ми об'явимо тендер і плануємо розпочати роботи. Також плануємо протягом цього року ще встановити вбиральню біля дендропарку Поділля, тому що це теж є нагальна потреба для наших мешканців. Ми неодноразово отримували звернення і тепер от належним чином реагуємо на них. 5 юніорів з Хмельниччини поїдуть на чемпіонат Європи з тхеквондо. Про це повідомляє президент обласної федерації з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, 130 спортсменів з Хмельниччини вчора повернулися зі змагань, які відбулись у Харкові. Це був чемпіонат України. Тривав він 5 днів. Участь брали юнаки, кадети, юніори, молодь та дорослі. Збірна команда Хмельницької області достойно виступила на цих змаганнях. Завоювали 39 медалей. Серед юніорів, молоді та дорослих зайняли третє командне місце. Я хочу сказати, що дуже достойно виступила збірна команда Хмельницької області на цих дуже відповідальних змаганнях. Відкрилися нові зірки, виконали нормативи майстрів спорту України, зайшли в національну збірну команду країни. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!